Мукачівська греко-католицька єпархія отримала свого нового пастиря – правлячий єпископ відтепер Теодор Мацапула. До цього – синкел у справах монашества. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, іначого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Нагадаємо, 8 травня 2024 року Папа Франциск призначив нового єпархіального єпископа для Мукачівської греко-католицької єпархії. Послання від Папи Римського зачитали урочисто. Далі пряма мова. Та наклавши обов'язки при таванні та на культурі. Подія історична, адже одночасно єпископська хіротонія та інтронізація тут відбувалася у 1932 році. Тоді владикою-номінантом був мукачівський єпископ Олександр Стойка. Про події майже сторічної давнини згадує львівський священнослужитель Юстин Бойко. Запросив на свою хіротонію митрополита Андрея Шептицького львівського, але він не зміг прибути і написав йому щирі привітання, а його святив його помічник владика Іван. Тоді він пише йому листа владика Стоїка, де каже, що я щиро вам дякую за те, що ви прислали мені привітання. Я дуже ціную вас. І такі слова є, каже, що ваша особа дуже возлюблена між нами подкарпатськими русинами, тобто тоді Подкарпаття Україна. І каже йому, що ми цінуємо вас як мартира, тобто мученика нашої церкви, і прошу вас благословення на моє пастирське служіння. І оригінал цього листа знаходиться в Львівському центральному державному історичному архіві. Божественна літургія з чином архієрейської хіротонії в Ужгородському Христово-Здвиженському кафедральному соборі тривала 4 години і зібрала представників духовенства з усіх куточків світу, а також чимало вірян. Більше деталей ви побачите вже в інформаційних підсумках тижня в програмі «7 днів».